Чим потужна Росія якраз на міжнародній арені? Перших своєю країною, яка є багатою, потужною, має ядерну зброю і, відповідно, є дуже серйозним суб'єктом міжнародної політики. А з іншої сторони, у них є шалені кошти і дуже потужна робота спецслужб. Тоді не є дивним, насправді, і про це говорив і пан Клімкін, про це говорять міжнародні аналітики, про це говорять міжнародні експерти, що ситуація в Нідерландах, яка виникла насправді з мікроскопічної партійної структури на фоні політичного взагалі арени Нідерландів, яка була роздута буквально з нуля, про яку самі парламентарі Нідерландів кажуть, ми б ніколи не подумали, що таке можливо як результат, але сьогодні ми нічого з цим не можемо зробити, бо ця ситуація вже є виявленням референдуму. І насправді Україна, і це нам, я теж абсолютно офіційно кажу, це нам говорять депутати нідерландського парламенту. Вони кажуть, хлопці, ми з вами, ми вас підтримуємо, ми проти Росії Путіна, ми готові дати Україні. Це не ваша проблема, не ви проблема Нідерландів. Проблема – це наша внутрішня політична. Ми маємо всередині між собою розібратися. І поки ми не розберемося, ми не можемо зайняти єдину позицію. На жаль, така європейська бюрократія, якою так потужно і ефективно користуються російські спецслужби. Ви думаєте, Брексіт – це не є в частині інтересів російських спецслужб розварити Євросоюз? Звичайно, вони над цим працюють. Це було б дурістю з їх сторони поставити перед собою мету володіння світовим порядком і не використовувати такі механізми. Впевнений, що вони знаходяться в основі всіх цих ситуацій і збурень в Європі. І коли мова йде про міграційні кризи, згадайте, звідки у нас сьогодні надзвичайно потужний поток мігрантів. В Сирії, яку Росія просто знищує, яку вона бомбить мирних, там мільйони вже людей загиблих. І звідти, звичайно, люди тікають. І це ж дуже зрозуміло, тут не треба якось бути суперстратегом, щоб зрозуміти, Росія бомбить Сирію, звідти біжуть біженці, вони створюють міграційну кризу, в тому числі в Європі. Все це взаємопов'язано. І в центрі всього знаходиться Путін і його російська агресія.